кровать дрожала, окна пооткрывались. Опалення нема. Холодно в квартирі вже. Ночь не було, отоплення, все, вже у квартирі холодно. Жителька Шостки пані Надія розповідає про російський удар по критичній інфраструктурі міста увечері 12 листопада. Після серії вибухів припинилось опалення третини житлових будинків міста, додає шосткинчанка Анастасія. У нас вдома опалення немає, 5 вибухів ми нарахували, ми живемо ближче до ТЕЦ, тому у нас було дуже гучно вдома. Діти сиділи, маленький був у колясці, дитина старша з ним сиділа в коридорі. Лідія Леонова говорить, що батареї у її квартирі стрімко холонуть. Виїхати Шостки у жінки немає можливості, а тому сподівається на швидке відновлення централізованого опалення. Якщо похолодає, буду доставати усі свої одіяла, які є в запасі, укриюся і буду пережидати. Дай Бог, все ж буде в нормі. Переждемо, переборемо. Все одно ворога побідемо. За словами пані Лідії, їй відомо, що у місті працюють пункти незламності, але розташовані вони далеко від її будинку. Не дойду. Я вон до магазину дохожу єлі і додому. І все. І більше нікуди. Абсолютно. Так що чай вже буду вдома. Як буде газ, будемо чай свій пити. От. Не буде електричества, що ж буде газ. Не газ не буде, так що це десь нагріємо. Міський голова Шостки Микола Нога говорить, що терміни відновлення централізованого опалення на даний час невідомі. Після 21-ї години ворог атакував нашу громаду 5 безпілотниками, «Шахет-2», зруйновані об'єкти інфраструктури. Там цілу ніч працювали люди, і зараз працюють, проводиться розбір завалів. Після завершення буде зрозуміло, скільки часу потрібно для відновлення. Центральна частина міста без опалення, а опалення є там, де є котельні на біопаливо. Їх у нас вже 14, і обласна державна адміністрація нам передала ще 2 котельні, над якими працюємо, і терміново будемо встановлювати ще 2 котельні, які працюють на дровах.